Так, шановні, ми на квартирі. Це в нас видова квартира в Греті, дивіться, 48 квадратних метрів. Ну, що сказати, прикольна квартира. Тут у нас найкраще планування, яке є, і найкращий вид, який взагалі існує. Саме в цьому ЖК. У нас однокімнатна квартира, 48 метрів, 24-й поверх. Дивіться на цей вид, на Дніпро. Перша лінія. Просто кайф. Так що такі об'єкти у нас також є. І я думаю, що ми зробимо більш таке детальне, красиве відео по цій квартирі. Так воно все виглядає. Тут у нас що, посудомийна машина також є. Бачите? Симпатично, симпатично. Але цей вид, просто в нього закохано. Диван розкладається, телевізор, кондиціонер. Обідній стіл, ну дивіться, тобто ти прокинувся, снідаєш, і в тебе така панорама на правий берег. Клас, клас. Так що, народ, звертайтеся, є в нас і такі пропозиції. Вау, дивіться, і тут вид, і тут вид. Круто.